Щиро вітаю вас сьогодні, дорогі брати і сестри, дорога церква. Для мене сьогодні велика привілея бути разом з вами і ділитися Словом Божим. Я молюсь про те, щоб Господь нас всіх рясно благословив. І хочу сказати, що мені дуже сподобалося сьогодні в вашій такій великій християнській сім'ї дітей Божих. Ви знаєте, мені не просто було приїхати з Бучі, тому що снігу у нас стільки багато випало, що прийшлося на машині з розгону деякі кочугури прямо в нас в інституті розбивати і проїжджати повз них. Ну, коли вже виїхав на трасу, яка з'єднує нас з Києвом, стало все простіше, я зрозумів, що зможу спокійно доїхати. Але бачу, що сніг продовжує йти. Ну, ще декілька останніх таких зимових днів нам потрібно пережити. Ми переживемо, не дивлячись на те, що кажуть, навіть газ уже з 1 березня перестали подавати в Україну. Але поки що у нас тепло, я думаю, що все буде добре. Все буде добре. Одна із визначних подій останніх в християнському світі, ви, мабуть, чули про це, що помер один видатний, надзвичайно видатний євангелист, проповідник Баптистської церкви 20-го століття Біллі Грем. І вчора в Сполучених Штатах Америки його поховали. Він помер 21 лютого, але через те, що держава, в якій він служив, його стала вважати видатною людиною 20-го століття, яка зробила надзвичайно великий вплив на цілий світ, його ховали з усіма почестями як державного службовця, діяча Сполучених Штатів Америки. Я мав можливість вчора через інтернет подивитися, як там в одному із найбільших таких важливих будинків, де відбувається поховання, ця церемонія саме людей рівня державних службовців відбувалася. І цей ескорт, який вносив його в цей будинок, дуже дивно, вони так шагали. І ведучий говорив так: «Ready, step! Ready, step!» І так вони його повз через центр цього будинку, по цих сходинах постійно звучав цей звук: «Приготуватись, крок!» «Приготуватись, крок!» Дуже так цікаво, я ще раз, він каже: «Приготуватись, крок!» Така тиша і цілий ескорт. «Приготуватись, крок!» І так довго вони пронесли його тіло в центр. Він був великою людиною, тому що він проповідував по цілому світові, в Росії, в багатьох місцях. І саме головне, що ті люди, які слухали його проповіді, багато із них сказали: його проповіді змінили моє життя. І сам Біллі Грем перед своєю смертю все організував. Він сказав, що його в центрі цієї церемонії має бути слова не про нього, а повинно звучати Євангеліє. Його гроб зробили в'язні в в'язниці Антола, яким в 2006 році він проповідував. І багато із них прийняли Ісуса Христа. І от його слова Біллі Грема, він сказав так про надію: «Я прочитав останню сторінку Біблії. В кінці все буде добре». Друзі, але я сьогодні хотів би сказати, що для нас, і для мене, і для віруючого, дуже важливо те, що сказав Дональд Трамп на цій церемонії. Він сказав так: Америка повстала як протестантська держава, як виконання біблійного пророцтва. Він каже, Америка продовжує молитися і довіряти Ісусу Христу. Він сказав, ми віримо в Біблію, ми віримо в Слово Боже, і це Слово нехай нас спасе. Друзі, я пригадую іншу історію, біблійну історію про виникнення Адвентистської церкви.
яка теж стала, так само, як і виникнення держави цієї великої, як виконання біблійного пророцтва. Коли ми відкриваємо з вами 10 розділ книги «Об'явлення», я попрошу відкрити вас 10 розділ книги «Об'явлення», ми знаходимо тут опис дуже цікавих моментів. Ми починаємо читати з вами з першого розділу. Дивимося тут на те, що записав великий Йоанн Богослов, учень Ісуса Христа. «І бачив я іншого потужнього ангела, що сходив із неба. Він був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його немов сонце, а ноги його як стовп. І мав у руці він книжку розгорнуту, і він поставив свою праву ногу на море і ліву на землю». Звичайно, що тут Йоанн описує дуже цікаво. Одна нога ангела на морі, на густо населеній місцевості, а інша на землі. Тобто це пророцтво про виникнення Сполучених Штатів Америки. І закричав гучним голосом, як лев той речить. І як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. І ангел, що я бачив його, як стояв на морі і на землі, зняв до неба правицю свою і поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та на ньому землю і море, що в нім, що часу вже не буде. Друзі, якого часу вже не буде, сказав цей ангел? Не буде пророчого часу. Тому що пророчий час у часовому відріці уже закінчився ще в 1844 році. Тобто ми живемо з вами в останній час останнього часу. Що це означає? Останній час до Ісуса Христа – це теж був останній час. І про нього пророки Старого Заповіту говорили. Останній час від Ісуса Христа до 1844 року – це теж був останній час теперішнього часу. І останній час майбутнього часу – це час після 1844 року. Одним словом, Йоанн говорить, що ми живемо з вами, заглядаючи вперед, бачучи історію розвитку християнства, він казав, що це буде останні хвилини останнього часу. І далі, друзі, в цьому розділі 10-му книги «Об'явлення» ми знаходимо такі слова. Я читаю з 8-го тексту. «І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зо мною і казати, «Піди, візьми розгорнуту книжку з руки ангела, що стоїть на морі і землі». І пішов я до ангела, та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже, візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І взяв я з руки ангела книжку, та її з'їв. І була вона в устах моїх, немов той мед солодка. Та коли з'їв вона, гіркість зробила в моїм животі». Друзі, я вдячний Богові, що я належу до тієї церкви, яка виникнула як результат того, що Йоанну наперед самим Богом, самим Ісусом Христом було показано у видінні. І ми читали з вами цей 9-10 текст про те розчарування, яке відбулося, коли знову Господь покликав після темних середніх віків до існування великий рух, особливу церкву, церкву адвентистів сьомого дня, до якої ми з вами сьогодні належимо. Я вдячний Богові, що те, що ми сьогодні належимо до цієї церкви, не просто однієї із багатьох, а як рух, викликаний Богом, для того, щоб цьому світові знову проповідувати Євангеліє, яке було колись у ті темні віки, панівною церквою забуте. Ми читаємо в 12 розділі, 17 тексті такі слова. «І змій розлютувався на жінку, і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді і мають свідоцтво Ісусове». Що таке свідоцтво Ісусове? 19 розділ, 10 текст, ми читаємо наступні слова. «І впав я до ніг, щоб вклонитись йому, а він каже мені, та ні,
Я співслуга твій та братів твоїх, що має засвідчення Ісусові. Богові вклонись, бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва. Друзі, що таке дух пророцтва? Що таке свідчення Ісуса Христа? Фактично, свідоцтво Ісуса – це є Слово Боже. А Слово Боже – це і є дух пророцтва. Продовж віків Господь мав своїх вірних пророків, як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті. І в останній час ми віримо, що Господь покликав вісницю Божу, вісницю Елен Уайт, яка була в самих початках зародження нашої церкви. Вона була однією із піонерів Адвентистської церкви. Що цікаво, що вона, як пророк Божий, написала, зробила великий вклад. Тому що фактично, я, мабуть, не помилюся, скажу, що наша церква на сьогоднішній день не була б в багатьох моментах такою, як вона є. Вона не могла б досягнути того високого рівня в багатьох сферах служіння. Тому що наша церква сьогодні майже по всьому світові проповідує трьохангельську вістку. Проповідує про те, що Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, дуже скоро прийде у цей світ. І нам з вами потрібно приготуватися до цього. Фактично, друзі, читаючи з вами сьогодні ці важливі слова, які записані в книзі «Об'явлення», ми розуміємо, що книга «Об'явлення» – це є продовження іншої унікальної книги в Біблії і Старого Заповіту. Яка ця книга? Як вона називається? Яка має пряме відношення і узгодження між собою? Звичайно, друзі, книга Даниїла. І там, в книзі Даниїла, в 12 розділі, в 7 розділі, починаючи навіть з 2 розділу, ми бачимо особливі пророцтва, які мають прогресію, які мають продовження. І книга «Об'явлення», можна сказати, це коментар на книгу Даниїла. І ось тут ми з вами прочитали 10 розділ про виникнення Церкви Божої. Звичайно, як вже було сказано вище, виникнення цієї церкви було непростим, тому що піонери адвентизму, фактично віруючи з різних деномінацій, вони очікували прихід Христа в 1844 році, 22 жовтня. Але так сталося, що не до кінця, вірно зрозумівши пророцтво про те, що мало відбутися саме в цьому році, що Христос мав прийти не сюди на землю і очистити її вогнем, а мав перейти згідно біблійного пророцтва, Даниїла 8 розділ 14 текст, де сказано, на 2300 вечорів і ранків, і тоді святилище очиститься. Це означало, що Христос мав перейти до другого важливого служіння свого, слідчого суду. Саме це відбулося. Христос війшов у святоє святих небесного святилища. І коли вони почали глибше досліджувати Слово Боже, там, в Слові Божому, вони знайшли відповіді на ті питання, які у них були. І на ту проблему саме самою датою, і що ця дата означала. Але я хотів би сказати, друзі, що вивчаючи пророцтва Божі, ми не ставимо за мету на перше місце, щоб знати точно, коли прийде Ісус Христос, яка дата. Ми не малюємо точних схем з метою, щоб задовільнити свою цікавість. Тому що не для того дані біблійні пророцтва. Біблійні пророцтва дані нам для того, щоб приготуватися до зустрічі з ним. Біблійні пророцтва не для того, щоб знати точну дату, бо сам Христос говорить, ніхто не знає ні часу, ні дня точного приходу Сина Людського. Але ми повинні приготуватися. Сам Ісус Христос, як пророк, коли відкриваємо 24 розділ Євангелія від Матфія, 25, там є декілька важливих притч. Наприклад, 24 розділ 45 по 50, там сказано про вірного та злого раба. В 25 розділі ми читаємо з самого початку притчу про 5 мудрих і 5 нерозумних дів. І далі ми читаємо про притчу про таланти.
Тобто, як особисто кожен із нас, якщо притча про п'ять мудрих, п'ять нерозумних, про нашу особисту готовність нашу до приходу Ісуса Христа говорить, що ми повинні мати масло, ми повинні мати це Слово Боже, воно повинно бути реальністю в нашому житті, то далі наступні притчі, вони говорять про нашу відповідальність перед цим світом. Ми повинні не тільки себе приготувати, але і нашим життям, нашим свідченням, нашою поведінкою, нашими можливостями, талантами, якими кожен із нас володіє, в різній мірі, звичайно, але ми маємо ці таланти від Бога, ми повинні використати на служіння. Ну і зрештою Христос говорить про овець і козлів. Вівці, які прислухаються до голоса Божого, які бажають іти за своїм Господом, які бажають волю Його виконати. Ну, а інші, вони завжди бажають робити все по-своєму. І так ми читаємо далі в цьому пророцтві книги «Об'явлення» в 10 розділі. Тут написано в 11 тексті: «І сказали мені, ти мусиш знову пророкувати про народи і поган, і про язики, і про багато царів». Можна сказати, що переживши трагедію, церква пішла далі. Далі відбувся рух. Можна так подумати, від трагедії до тріумфу. Здавалося б, розпач, здавалося б, повний крах, але Господь піднімає цих людей, які довіряли Слову Божому, допомагає їм зрозуміти істину, дарує їм пророка, і крок за кроком Церква Божа іде далі, щоб звершувати правду Божому. Що означають ці слова для нас сьогодні? Ти мусиш пророкувати. Що ці слова означають для мене сьогодні, як для служителя, як для кожного із нас, оскільки ми всі є з вами служителями Церкви Божої? Бог кожного із нас покликав і доручив свою справу. Що означають ці слова для тебе, дорогий друже? Ти знову мусиш пророкувати. Ти знову мусиш пророкувати. Сьогодні в Африці ми маємо майже 7 мільйонів адвентистів сьомого дня, імена яких записані в книгу життя. Знову звучить цей голос. Ти мусиш знову пророкувати. В Америці ми маємо більше 7 мільйонів вірних послідовників Христа. Ти мусиш знову пророкувати. Бог несе вістку через вісних послідовників в Азію. Сьогодні кров Христа умила майже 4 мільйони адвентистів сьомого дня на цій території. Отже, друзі, Господь не тільки послав вістку, ми читаємо, але Бог послав вісника, і Бог тут, ми читаємо в книзі «Об'явлення», ми знаходимо своє коріння, ми знаходимо походження своє, ми розуміємо, що ми не випадкові в цьому світі. Але Господь наперед своїм пророчим поглядом все це бачив, передбачив. Він знав, що ми з вами маємо бути в цьому світі. І Він довірив нам цю важливу істину. Друзі, якщо порівняти 1863 рік, коли відбулася перша генеральна конференція нашої церкви, наприклад, порівняти з 2015 роком, коли відбулася остання генеральна конференція в цей час. Що ми маємо? Церковне членство становило всього-навсього в той час, під час першої генеральної конференції, 3500 членів церкви. А в 2015 році 18,5 мільйонів. Так, це дані ще на той час. В 63-му році було всього-навсього 20 делегатів із 6 конференцій. А в 15-му році вже було присутніх 2500 делегатів із 633 місій та конференцій. В 1863 році членство складало тільки один дивізіон, а в 2015-му ми маємо вже 13 дивізіонів, що охоплюють весь світ. Знову, в 1863 році ми мали тільки 125 громад, а в 2015 році ми мали вже більше як
148 тисяч громад та груп, що поклоняються в суботній день і дотримуються заповіді Божої про суботній день як пам'ятник Божої творчої сили. В 63-му році ми мали тільки одне видавництво, а сьогодні ми маємо величезних видавництв, 63 видавництва по цілому світі. Одним словом, ми бачимо, що Бог керував своїм народом і своєю церквою. Сьогодні ми маємо велику кількість навчальних закладів. Ми маємо тисячі студентів по цілому світі, тисячі викладачів, які викладають з християнської перспективи Слово Боже в навчальних закладах. Але, друзі, найголовніше питання, яке сьогодні торкається кожного із нас, а як же нам жити, коли ми очікуємо прихід Ісуса Христа? Що означає чекати Христа? Дуже гарно про це сказав апостол Павел в посланні до Тимофія у 2 розділі з 11 тексту. Він каже, бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці і чекали блаженної надії на з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства і очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Апостол Павло тут дуже гарно говорить про те, що з'явилась Божа благодать. Як я вдячний за цю благодать, яка одного разу з'явилася в цьому грішному світі в лиці, в образі, в подобі людській Ісуса Христа, Господа і Спасителя. І що це благодать? Для чого Христос прийшов? Для чого Він помер? Як ми розуміємо цю благодать? Тут апостол Павло дуже гарно говорить, що ця благодать – це не просто тільки прощення гріхів, хоча і це і так, і в першу чергу. Це не просто те, чого ми не заслуговуємо, Господь нам подарував. Але далі, що ця благодать робить? Ми читаємо в 12 тексті, вона навчає, щоб ми жили помірковано, чекали, і ця благодать бажає визволити нас від усякого беззаконства і очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Я коли їхав сюди, просто включив послухати, якраз виступав Марк Фінлі. Ви знаєте, є в додатку в телефоні «Аудіоверс». Такий додаток, і ви можете включити там різні проповіді, семінари. І от Марку Фінлі задали таке запитання. А що означає от для вас от жити реальним життям християнським, приготуванням до зустрічі з Христом? Він каже, це концентрування. Потрібно концентруватись на Ісусі. І ведуча цієї програми запитує, а що це означає, як це концентруватися? Він каже, знаходити кожен день можливість, щоб читати Слово Боже, щоб зосереджувати свою увагу в дусі пророчому, знаходити час. Ну, а вона каже, ну, не в кожної людини є стільки багато часу. А він говорить, починайте там, де ви є. Починайте з найменшого. Знайдіть за цілий день хоча б 5 хвилин, щоб зупинитися вранці чи ввечері, зупинитися, помолитися. Відкрийте якийсь біблійний текст. Почитайте Слово Боже. І так Господь через Духа Святого буде продовжувати вас вести. Концентруйте увагу впродовж дня на Ісусі Христі. І ви побачите, як крок за кроком ваше життя буде змінюватися. Друзі, Слово Боже, біблійні пророцтва, вони дані для того, щоб наше життя змінювалося. Щоб кожен день ми переживали новий досвід народження. Щоб ми уподібнювалися до Ісуса Христа. І в яких би обставинах цього життя ми б не жили б. І навіть розуміючи і знаючи, що можливо нам прийдеться і померти перед тим, як прийде Ісус Христос.
Але ми не боїмося смерті, тому що навіть коли ми помираємо з надією нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я маю цю надію, а ви, дорогі друзі? Слава Богу! Я радий, що мої брати і сестри, і тут, в центрі Києва, моя церква продовжує надіятися на Ісуса Христа, вірити в Ісуса Христа і чекати Його славного повернення. В середині 1960-х років молодий музикант Лю Шикун став видатним піаністом Китаю. Ви знаєте, він був надзвичайно видатним і отримав другу премію на конкурсі імені Чайковського в Москві у віці 19 років. А потім до Китаю прийшла культурна революція, все західне належало знищити, ну і, звичайно, класичну музику. Лю не міг відмовитися від музики, яку любив з дитинства, тому він був заарештований як ворог народу і посаджений у в'язницю. Там над ним жорстоко знущалися. Там не було ні книг, щоб почитати, крім вчення Мао. Не було й клаптика паперу, щоб щось писати. У нього не було піаніно. У нього відібрали музику. Лю провів у в'язниці 6 довгих років. І, мабуть, там ще б і залишався, якщо б президент США Річард Ніксон не зробив би свій історичний візит до Китаю. Новий дух взаємної поваги почав розквітати між обома країнами. Тому Лю тимчасово був випущений із в'язниці Пекіна і направили його, щоб він виступив в Пекіні у супроводі оркестру із Філадельфії, Сполучених Штатів Америки. Комуністи розуміли, що він не зможе добре грати після 6 років без репетицій. Музикант справжній повинен практикувати, як ви знаєте, кожен день гру на своєму музичному інструменті. Кожен день повинен займатися музикою. І ось, друзі, настав день концерту. Виснажений в'язень вийшов на сцену, поклонився оркестру. Він поправив свій стілець біля роялю, ніжно поклав кінчики пальців на білі клавіші і зазвучала музика. Сталося неймовірне. Лю грав бездоганно, неначе він ніколи не переставав грати. Знаєте, Лю беріг таємницю від охоронців у часи довгих років позбавлення свободи. Всі довгі роки позбавлення свободи у холодній камері, щоб ніхто не бачив, він підходив до підвіконня і клав свої пальці на підвіконня, свідомо представляючи собі, що це білі клавіші, і просто по підвіконні, в розумі своєму, продовжував грати, продовжував тренуватися. Ось його яскрава дисциплінована уява створила клавіші, які ніхто не міг бачити. Ось чому він був готовий вийти на сцену із тюремної камери під світлом яскравих прожекторів і так блискуче заграти. Друзі, наш Ісус Христос теж скоро прийде. Ми Його теж, можливо, не бачимо явно, але ми усвідомлюємо, ми віримо і бачимо Його очами нашого серця. Ми готуємось до Його приходу. І я впевнений, що ця славна подія дуже скоро відбудеться. Мої дорогі брати і сестри, нехай Господь кожного із вас благословить, коли ми йдемо з вами разом по цій непростій дорозі життя. Коли ми стикаємося з різними переживаннями, складнощами, труднощами. Нам кожен день приходиться вирішувати різні питання. Але я прошу вас, продовжуйте довірятись Господу. Продовжуйте іти по цій непростій дорозі. І я вірю разом з вами, що дуже скоро настане той час, коли в цей світ прийде наш Спас Ісус Христос і всіх своїх вірних дітей візьме
у Царство Боже. Нехай нас Господь у цьому всіх благословить, і нехай ми у нашому житті віру в Нього пронесемо і зустрінемо одного разу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий наш Небесний Отче, ми звертаємося до Тебе в цей особливий день в нашому житті. Звертаємося до Тебе через світле ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми дякуємо, Боже, що Ти всіх нас покликав до свого дивного світла. Ми дякуємо, Боже, Тобі за церкву Твою, яка є виникненням, як виконання біблійного пророцтва, те, що Ти, Боже, передбачив і передав через свого вірного раба Йоанна. Ми також вдячні, Боже, Тобі, що на початку зародження цієї церкви Ти знову, як і завжди це робив, послав свого вісника, вісницю Елену Вайт, яка багато записала для церкви своєї, для кожної з нас, для нашого духовного збагачення, для того, щоб направити наші очі на Слово Твоє, на Біблію. І сьогодні, читаючи і Слово Божого, ці важливі слова ми знову і знову схиляємося і дякуємо Тобі, наш дорогий Ісусе. Особливо ми дякуємо Тобі за Твою жертву, за спасіння, яке Ти звершив на Голгофі, і за те, що сьогодні, дорогий Ісусе, Ти продовжуєш особливу роботу служіння в Небесній святині. Ти чуєш наші молитви, Ти представляєш їх нашому Небесному Батьку. І виконуючи посередницьке служіння ходатайства, Ти в першу чергу умовляєш і звертаєшся до нашого серця. Ми розуміємо, що не Бога потрібно задобрювати і впрошувати, але мене, грішника, і кожного із нас Ти покликав, щоб ми стали оправданими грішниками, як ті, які мають надію через віру в Голгофський хрест і те, що там відбулося багато років тому назад. Отож, Господи, я прошу, благослови нас. Благослови нас на наступні дні нашого життя. Дай, Боже, нам сили і віри. Збережи нашу віру і надію. І нехай Тобі буде завжди і в усі віки вічна слава і подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.